Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святої Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу один юнак, підійшовши, сказав Ісусові: «Учителю, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус же сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки но один. А як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиво, шануй батька твого та матір, і любитимеш ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я, чого ще мені бракує?» Ісус відповів йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай, що маєш, роздай бідним, і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною». Почувши слово, юнак відійшов засмученим, бо мав великі маєтки. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами зустрічаємо багатого юнака. І його історія закінчується сумно. І юнак відійшов засмученим, бо мав великі маєтки. Досить часто говориться про багатих людей. Досить часто говориться про людей, які якось збагатилися. Як правило, якимись нечесними способами. Більше того, я особисто навіть думаю, що наша така українська проблема, наш український гріх, кожен народ має свої гріхи, кожен народ має свої якісь схильності до чогось злого. А от саме наша проблема – це в тому, що ми дуже часто хворіємо через заздрість. Ось є навіть такі приказки, що українська тотемна, ну тут я так в лапках ставлю, не маю на увазі віри в тотеми, але наша така тотемна тварина – це жаба. Тому що жаба вона душить, і жаба вона завжди є. І як в когось є щось краще, то людині стає дуже кепсько і дуже недобре. І ось це думання про око людське, щоб не було гірше, як в когось, воно є дуже сильно присутнім, проявляється в надзвичайно багатьох проявах. Ну, до прикладу, люди намагаються вкласти велетенські гроші в якусь огорожу, в якийсь паркан, натомість не роблять в себе вдома, в себе в хаті якихось базових речей, найнеобхідніших навіть дуже часто. Ну, але головне, щоб десь там це виглядало про око людське гарно. Нещодавно я побачив одну хатинку. Хатинка стара, не знаю, скільки їй точно років, може, і біля 100. Хатинка виглядає вельми кепсько. Натомість ця дуже старесенька хатинка, ну, видно, що вона така в поганому стані, так найм'якіше можна сказати, оббудована дуже міцним муром навіть. Там, якщо прикинути навіть так дуже сильно на око кубометри того каменю, який був побудований, з якого був побудований мур, ну, то видно, що можна було побудувати, ну, напевно, точно таку саму хатинку з каменю, ну, як мінімум, або й дві. Ну, і це було так досить дивно. Ну, можливо, там господарі пізніше собі щось там побудують. Але, ну, якби хотіли будувати, ту хатинку, напевно, би не ремонтували. Але ось ця диспропорція була надзвичайно великою. Але подивимося на інші ситуації, коли люди звертають увагу на когось, хто доробився того, хто заробив якісь статки, багатства, які на людину, яка чогось досягла. Таку людину, як правило, дуже сильно не любиться того, що от він має,
а мав би мати я, ну, але він для того, щоб мати, ну, то мусив десь там працювати, чи руками, чи головою, і, чи одне і інше, ну, натомість просто мати через те, що мені прикро, через те, що хтось має, а я ні, ну, це є дуже чимось недобрим, цей гріх заздрості, це дуже велика проблема. Але так, сьогодні зупинимося тільки на тому, що є люди, які мають багато, і цим людям, як правило, досить багато перепадає, бо всі від них чогось хочуть, усім вони винні, і ці люди живуть в стані дуже багатьох конфліктів. Натомість, я не хотів би зараз говорити про якісь там стани збагачення, чи розповідати про якісь там ситуації, коли там хтось збагатився. Нехай цим займається, що там поліція, СБУ, прокуратура. Не я, це не моя компетенція. Я тільки скажу одну таку справу. Людина, яка не має, може тішитися тим, що вона от не має, вона така убога, а через те, що вона убога і не має, то вона така вся правильна. Але це є аж до того моменту, коли ця людина починає трішки мати щось. Починає трішки заробляти, починає трішки десь там складати ті гроші, ну чи кудись фізично, чи уявно собі в голові вона вже порахувала, що вона там і коли буде мати, і на що вона вже ці гроші витратить. І така людина стає цими сумами чи тими речами зневолена. Починає про це говорити, починає про це марити, починає інших людей, які мають ненавидіти. Тобто постійно це в умові десь там проскакує. Видно, що людина про це дуже сильно думає і до цього дуже сильно прив'язана. І тут тільки одна така справа, що ті люди, які не мають, не повинні відчувати своєї вищості над тими людьми, які мають, можливо, мають також і якимись несправедливими чи незаконними способами. Себе перевірити людина може тільки тоді, коли буде мати якусь таку нагоду. Нагоду щось отримати, нагоду щось заробити, нагоду щось якось, не знаю, взяти, як би ми це не називали, в різних способах. Тоді вже можна сказати, ось, наприклад, той несправедливий, бо він збагатився несправедливо, а от я справедливий, бо в мене хоч і була така нагода, але я був справедливим, я чужого не взяв. То тільки в такому випадку можна себе вважати кращим за того, хто десь там збагатився. Натомість мені здається, що в основному люди себе вважають кращими просто того, що не мають, а не того, що в них була ситуація, і вони все-таки пішли за правдою, за голосом совісті, зробили по-божому, не вкрали, не обманули, і тому вони кращі за інших. Як правило, це відчуття вищості нічим, жодною нагодою не підкріплено. Це з'ясували, мандруємо далі. Сьогоднішня історія досить сумна. Хоча починається дуже гарно, приходить цей юнак до Ісуса, починає в нього випитувати. Зверніть увагу, що позитивів цього юнака насправді є дуже багато. По-перше, він приходить до Ісуса, підійшовши, тобто він шукав такої нагоди. Ісус вже відходив з цього міста, а цей юнак хотів знайти Ісуса і розпитатися в нього. Далі, він у нього, до нього звертається: «Учителю добрий, що я маю чинити?» Ісус питається: «Чому я добрий?» Для євреїв було дуже важливим не називати себе добрим. В нашій мові є ось це звернення: «Чоловіче добрий» або «Люди добрі, що ж це коїться, що ж це робиться», або щось в такому значенні. Ми часто кажемо там «людина добра», «чоловіче добрий», «люди добрі». У євреїв, на відміну, наприклад, від греків, не казалося «людина чи чоловіче добрий». Тому що добрим є лише Бог. Ну і от саме про це каже Ісус. Але ми з вами підемо далі. І цей чоловік починає перераховувати свої великі плюси. А плюсів в нього немало. Він починає казати про те, що він і заповідей дотримується, і робиться все з маличку, і він весь такий молодець. Ну, словом, в цій ситуації Ісус мав би його виключно і тільки похвалити. Але Ісус, дивлячись на те, що людина справді щось здобула, щось змогла, ставить їй поперечку вище і каже: тобі потрібно взяти своє майно, продати, роздати і піти за мною. І цей юнак засмутився, бо мав багато багатства. І тут лише так одним словом згадаю,
Я вам вже, здається, тижні зо два тому нарікав, що в нас зараз побудована семінарія, гарна, велика, нова, ось цей запах фарби, там, цементів, гіпсів, це все, звісно, прекрасно. Але річ в тому, що поки що в семінарію ще ніхто не поступив. І, ну, вибачайте мені, але я найближчим часом на цю тему буду досить часто згадувати, тому що коли мені згадується, як не раз на ті чи на інші парафії люди нарікають на священиків, кажуть, ось, священик наш не такий, мав би бути такий, а він не такий. І дуже часто, звісно, можна погодитися з тим, чого він там не такий, і можна очікувати кращого, і, звісно, священик, ну, людина, яка проповідує Боже Слово, людина, яка звершує Євхаристію, звісно, повинна бути взірцем всіх чеснот, благ, дібр і так далі. А дуже часто це людина зі своїми слабкостями і обмеженнями. Ну і, звісно, понарікати, звісно ж, охота, всім охота, мені також охота. Я нічим не кращий за інших, хто нарікають. Але коли з'являється питання до тої чи іншої сім'ї і хочеться спитатися, ну добре, ви нарікаєте на вашого священика, от ви, умовно кажучи, свого сина, ну, чи свою доньку відправите в семінарію чи в монастир. І тут з'являється, ой, ні, ну а чого наш? А чому наш? Хай і інші йдуть. Наш – ні, наш не повинен йти. Цікава річ. Це не офіційне вчення церкви, це лише об'явлення деяких святих, але і святий парох з Арс Жан-Марі В'яней і святий Дон Боско, вони казали, що приблизно 70-80% людей, які мають покликання до священичого і богопосвяченого життя, його відкидають і не стають ні священниками, ні монахами, монахинями. Тому що, ну, з різних причин не стають, не хочуть, не вірять в свої сили, бояться помилитися, бояться здобутися на такий крок. І це вельми сумно, це вельми прикро. Тому, дивлячись на цей фрагмент, звісно, він стосується не тільки богопосвяченого життя, тому що людина, яка живе в світі, вона також повинна вміти керувати матеріальними благами, а не щоб ці матеріальні блага керували нею, інакше дуже легко заплутатися, попасти в багато різних гріхів, з яких неможливо вийти. Але разом з тим всім, сьогоднішній фрагмент, він також і про покликання до священства і до монашества. І виявляється, що багато людей все-таки не хочуть здобутися. І тут, раз я вже порушив це питання, то тільки так, буквально одним реченням. Багато людей в наш час кажуть, що, ну, не йдуть в семінарію, того, що це ліббат. От дозволили би священикам одружуватися, такої проблеми би не було. І все, це єдина проблема, і тому проблема тільки в цьому. І тут, дорогі друзі, хочу вам сказати, що якраз таки і ні. Тому що сьогодні багато наших співвітчизників їздять по світі. Наші люди є і хто в Польщі, хто в Німеччині, хто в Великобританії. А там є англіканська церква, яка дуже схожа до нашої римо-католицької, з деякими відмінностями. Ну, зрештою, відмінності полягають в тому, що там священики якраз таки одружуються, і видно, що там буму покликань якось немає. Вони вже, не маючи священиків, впровадили так зване жіноче священство. Ну, по факту, ті жінки не є священиками, вони служительниці культу, жриці, не знаю, як можна їх там ще назвати, але проблема з покликаннями до священства в англіканців, в яких целібату немає, все рівно залишається. То однак питання стоїть ребром. Так питання ж не тільки в целібаті, питання ширше. І важливо вміти це помічати і ці відмінності розуміти. Сьогоднішній фрагмент закінчується сумно. Сумно, хоча міг би закінчитися добре. Ісус на цього юнака подивився з любов'ю. Тому що він виконував заповіді, тому що мало яка людина може сказати, що я виконую всі заповіді, що я це все з молоду дотримуюся. А цей юнак зміг, він дотримувався. А однак одні кроки зробив, а наступних вже ні. Це так само, як, не знаю, там
підбігти до жердини, а вже не перескочити, або, або не змогти її перескочити і збити. І тоді якби ну, бігти біг, а без толку все-таки не переміг. Нехай Господь нам благословить, щоб ми могли відчувати Його погляд любові на нас, і щоб ми могли здобуватися на ті виклики, які перед нами стоять. А кожен сам знає, чого від нього Бог чекає.